И работать мне тогда. Чем заниматься? Депутатам нині бути модно. Інше питання, чи знають самі депутати, куди і навіщо йшли. За спостереженнями координатора програми ООН з навчання депутатів, 90% обранців зовсім не в темі. У політичній партії у них відсутня, скажімо так, підготовка, фахова підготовка тих депутатів, яких вони від себе представляють. Існування в умовах децентралізації, прийняття програм соціально-економічного розвитку та, головне, практичні поради, звідки взяти гроші для утримання громади. Про все це під час занять могли почути депутати. Вразило те, що багато знаходиться власності громади, то, що навіть не знали про це, що є власність, користувалися тими самими опорами електричними і іншим всім, що можна заробляти гроші в бюджет. Програма корисна, а от депутатів, бажаючих її осягнути, мало. Чи то свята даються в знаки, чи то обранці впевнені у своїй обізнаності. Проте перспективи, що постають перед депутатами у разі їхньої професійної пасивності, не надто оптимістичні. Якщо, наприклад, скажімо, він голова сільської, міської, селищної ради, не знає, як сформувати ту ж саму програму, місцеву інвестиційну програму, як залучити малий і середній бізнес, як підставити їм плече, як виступити гарантом тих проєктів, які будуть реалізовувати на тій території, то тут скільки не давай, скільки не кажи, спроможна, спроможна, вони хоч об'єднаються, вони знову ж таки, я кажу, три бідняки, вони і залишаться трьома бідняками. На думку координатора ООНівської програми Олександра Затолокіна, навчитися депутатській майстерності можна лише за 3 місяці. І вже найближчим часом намагатися виробити стратегію розвитку області, її бюджет та не менше 100 цільових програм на наступний рік. Саме так вже зробили депутати частково окупованої Луганщини. Світлана Русіна, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.